Всім привіт, народ! Ми продовжуємо проходити Need for Speed Payback. Хто не бачив попередню серію, ссилочка в описі або підказка в верхньому правому куті. Бажаю вам приємного перегляду. Ну а минулу серію ми закінчили рівно на цьому місці, де нам потрібно було вибрати автомобіль для раллі. Ну, Land Rover це, звісно, штука крута для бездоріжжя. Но Subaru це японочка, яка в моєму серці. Так що ми вибираємо, звичайно, Subaru, і нас зразу ж кидає в якусь гонку. А, проти Jazz. Audi. Теж повнопривідна. Походу, напевно. Ну давай. Да, що це Subaru? Давай, давай, Суба. Газуй. Надіюсь, тебе там ще четвертий циліндр не каже тук-тук. Чікс. Хто там? Опа, ти що? Ти що робиш таке? Ух ти, нам сюди. Ми трошки реалісти. Нормально, ми з нею роз'їхались. Зараз я би тобі заднє крило підрихтував в Ауді. Ой-ой-ой. Ну тут, звісно, носить, дай Боже. Оце дріфт в цій грі, як ви вже пам'ятаєте з попередньої серії. Я його не дуже люблю. А раллі без дріфта це як... Це, коротше, не раллі, так що страждати я, напевно, буду. Хоча, поки нормально. Ну, як нормально, відносно. Траєкторія в нас ужасна. Що це таке? Ну, що це за змія? Ти можеш вирівнятись? Давай, азот, пішла. Чікс. Взагалі, ралійні гонки я не дуже люблю. Не знаю. В Need for Speed тим більше це, блін. У мене є в стімі дьорт. Мені подарували на днюху. Так що, в принципі, якщо є бажання, можемо і його пройти. Але дьорт, звісно, було б чітко... в смислі? А, там пофіг, типа, мені треба було просто за нею приїхати. Новий рекорд. Та-та, взагалі пісня. Нормально. 14 штук. Вау, 230 тисяч. Це за що? Це за що? О, випускний колектор. Взагалі супер. О. Ну, Subaru чіткий. А це в них з заводу такі диски йшли? Чи це тюняча штука? Ну, на Audi тюнячі. Так, ми сюди пригнали і зараз кудись їдемо. Давай, давай, на трамплін. Давай. По красоті. Давайте на асфальт вийдемо, бо я від цієї ґрунтової дороги не тащусь. Якийсь аеропорт, блін, вообще чітко. Можна гоцати собі. Оп. Дріфтанули. Ага, це наш... власне, гараж. Тут, та боже, що ти мені стільки інформації? Я розбираюсь по ходу. Ой-ой-ой. 350Z. А чия це така ляля? Бьюік. Це мій? Чи це не мій? СС Камарік. Чарджер. Ніфіга собі. А що це таке? Чиї це машини? This is where the magic happens. The more you do out there, the more. Так, ну у нас ще все заблоковано. Це, звісно, обідно, але це зрозуміло. А що в мене? В мене я ж був виграв. А, во. Ага, все, є, я поставив. Так. Ну, гараж я зрозумів. Ну, це не гараж, це ангар, бо він... Ага, в нас вже тут доступні перші гонки. Це ралійні гонки чи ні? Це офроуд гонки? Так, я так зрозумів, Subaru, він теж наш. Я тоді пропоную зразу відкривати карту і дивитися, що в нас тут і як в нас тут по обстановочці. Значить, тут в нас наш гараж. Кар, автомобілів 7, слотів 15.
Їх нафіг, 7 автомобілів. Не шарю. Окей, тут це в нас що? Це в нас гонка. Гонка на чому? Тюн-ап шоп. Оце цікаво. До речі, тут ще один є в місті. Треба буде заїхати. А це в нас... Типа щось ралійна гонка, чи що це? Офроуд. Ага, це дилерська, типа по офроудним машинам. Тут ще один гараж у нас? Ух ти. А, його треба купити. Поняв. А, точніше, зрозумів. Ага, це що? Ух ти. А це, походу, дилерська спортивних авто. Спорт. Авто. Це в нас теж тюнь. Тут у нас ще один гараж. 31 штуку коштує. Окей. Пропоную відправитись на оцю гонку. А далі будемо розбиратись по ходу. Так, давай, Субарі, давай. Азут! Ой, нам... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я поворот провтикав. Чуєш, що ти мене возиш? Куди не треба. Я зараз напряму просто лупну. Субарік, машина спортивна, має таке витримувати. Ух ти. Ні, ну таке... Це вже... Ні одна машина не витримує. Ні, ну чо, може якась витримує? Закись азота. Ух ти, ух ти. Ой-ой, ой-ой. Музичка в нас пішла. Блін, тут паралельно йде дорога, а я їду по якимось... О! Давай, малышка! Закись! Ой, ні, ну цей ралійний дріфт я не люблю, а ще й в Need for Speed. Попередні серії я доволі багато висловив свої думки на рахунок дріфта в цій гонці. Мені хватило. Давай, Субарі. Було б класно, звісно, в тебе зараз свапнути якийсь мотор, або роздути той. Але виходимо з того, що маємо. Я надіюсь, гонку ми вивелимо виграти. Навіть так. Мені дають, типа, машина? Ну, погано. Давайте на гольфі. Попробуємо ісполнити що-то. Нічого собі, пацики на мозиках. Ага, це якась банда, походу. Ну чо, чітко, на стілі вони, на стілі. На стилі. Ой-ой-ой, який фольц. Та ти що? You're the gringo who wants to join our midnight run? Join, beat, same difference. Name's Tyler Morgan. Morgan. Правда, коли ти на такій підвісті поганяєш? Never heard of you. Try to keep up with us. Ну, зараз подивимось. How about we make a little extra money on the side? I'll tell you the bet I have in mind, and if you like the odds, we'll lock it in. Win, and I'll even share... Що, я щось прийняв, я не знаю. Я англійською не розумію. Мені страшно. Ох, який звучок. Та ти що? Так, пацики, розказуйте, як ви тут ганяєте. Так, ну коли я нажимаю на азот, ви всі нажимаєте, то я вже цю фішку просік. Так, ви не бадайтесь, бо я вам зараз побадаюсь, мені здається. Такс. Буде дріфт? Буде дріфт. Такий собі дріфт. Гольфи передньопривідні взагалі. Там в мене хтось на хвості так мощно сидить. Що ти, братик, візьмеш мене на прямій? Не бере. Реально, о, нормально, гольф рулиться.
Так, тут можно на азот присісти. Чик, 120 миль. Так, тут я хотів гарно дрифтанути, але гольф не дрифтує. Ну він такий, він бодро тримає дорогу. Давай, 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 не давай. Не віддам перше місце, не віддам. Та ти що? Дріфт був. Ну, GTI-ки вони, ні, вони вроді всі передньопривідні. Нема повнопривідних гольфів. Вони що, та паяє? Блін, що тоді саундтреки трохи в деяких моментах бешені. Що така траса довга? Я вже від... О! 130 миль фінішуєм. Нормальний гольфік, нормальний. Чітко. Перша гонка за нами. Скіпаємо це все швиденько. Тут нам грошенята нараховують. Ну не кисло нараховують. Чи то... Ні, це досвід був. Так, давайте візьмемо ліву. А це що? Це коробка, коробка, там коробка, шестрим. Ти мені пропонуєш його екіпнути на Volkswagen GTI, який навіть не мій? Чи це мій? Але в мене не було такого Volkswagen. Ні, я поки не хочу. Trade-in. О, напевно я от його в гараж закину, нехай буде. Тут такими цепочками гонки йдуть. Wait, Morgan. I have heard of you. You got taken out a few months back. That was then. And what is now? Хтось мені пояснить, звідки в мене взявся цей гольф? Не то, щоб я проти був, але мені не подобається то, наскільки в мене тут легко появляються машини. Я хочу їх добиватися, я хочу їх купляти. А тут, типа, раз-два і все, і в тебе купа різних машин. Так, окей, давайте відкриємо карту. Ага, це що таке? Фіг його знає. Що, газуємо ще на одну гонку? Зразу ж до них? Ні, чекайте, а що? А тут дві гонки мають тепер якихось доступних. Чи ні? Ні, цю ми вже пройшли. Чи ні? Фіг його знає, яку я пройшов. Доступно дві гонки, давайте їдемо на ближчу. Let's go. Звідки в мене той Volkswagen, це, звісно, загадка. Я так і не зрозумів. В гаражі його взагалі не було. В гаражі стояв Nissan, Buick, Charger, SS Camaro. Гольфа там точно не було. А, і моя Суба була. Цікаво. Ну ладно. Походу так і має бути. Просто в реальному житті... А чого я поїхав, то можна було напряму поїхати. В реальному житті мені б ніхто отак от машини не давав. Це нереалістично, але ладно. Ой-ой. Що у нас тільки трендить? Ні, фу, гольф взагалі управляється прям... Мені дуже подобається його керування. Дуже чітко. Блін, який прикольний той. Світанок, пустеля. Вообще класно. Чотко. Я би так в реальному житті погоцав. Так от сів собі в свою любиму тачку. Катиш. Бам. А чи він зупинився? Він що, мою траєкторію бачив? Що я прям в нього їду? А це був світанок, чи це був цей вечір? Захід. Газ стейшн. Чого? Який нафіг газ стейшн? Мені що, заправлятися треба? А ну-ка, стопе.
Зараз я розберуся, що це таке. Що до чого. А, воно закись заряджає. Так, ти що? Прикольно. А, чекайте, це оця гонка? Це та сама чи не та сама? Ну, давайте. Сайдбет. 4-1. Блін, це походу та сама я запустив. Окей, я пройшов цю гонку, але це походу те саме, що я і проходив. Давайте виберемо праву. Вихлоп. Супер. Та, мене цепочка не просувається. Я зрозумів. А, і вона пропала з того. З карти. А чому вона до того не пропала з карти? О май гад. Погнали. А що, гольф з переднім приводом на ручничку не може їхати? Не проробили вони того. Ну ладно. Кому-то хоча це десь може знадобитися. Тут я таки поїхав. Там щось, стой. А ну чекайте, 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 мені аж цікаво стало. Давай, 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 гольф. Там якийсь той челік їхав. І мені його на карті показало. Ти взагалі хто такий? Що це таке? Що це таке? Хто ти такий? Стояти, алло! Що мені з ним робити? Що мені з ним робити? Чому він мене... А, там треба було той нажати. Я зрозумів. А що це таке по карті катається? Старий гольфік. Двойка, походу. Хіля, він смішний, але він чіткий. Він мене зараз взує. Він легенький. Давай, давай, братуха. Посунься трошки. А, тут ж нема чекпоінта. Йой. Ні, ну ми, звісно, на стенцовому гольфі нормально тут розсікаємо. Офігеть, воно відірвалося від мене, ви що гоните? Не ображайте мене так сильно. Я його не доганяю, типа. У мене азота стільки нема, щоб його догнати. Ніфіга собі, тут тунельчик. Прям. Проїзд через кордон контрабандистів. Як в Форсажі четвертому. Чікс. Я програв. Holy shit. Якого фіга ти вирішив ганятись по грунтовці? Пішов він до сраки. Так, я все-таки їду на ту гонку, я до неї колись маю доїхати. Так, ми приїхали. Ніфіга, тут банда стоїть. По бокам. Чіля, чисто спот такий мають. Врум, врум. Коротше, пацани та дівчата, я щойно газанув з ними, і я не виграв. Я оце другий заїзд перезаїжджаю. Давай, гольф. Отут в мене на старті я був врізався в машину, і мене воно так вибило. Але з ними по-доброму не можна, з ними треба по-злому, бо вони, курче, як відриваються, то вже все.
Давай. Оп, тут я роблю. Ты шо, мудак, а? Чикс. Я взрываю по красоте. Оп, вліз. Ха-ха. Я наглый. Я став дуже наглым, бо я з вами хотів по-доброму, а ви мене взяли і виграли. Ну, не мене, а гонку виграли. Бля. Оговорочка топ. Куда ты едешь? Ты что, дядя, не гони дуру. На своем заднеприводном, чому ты там, Камаро, чи что это? Чи, молодой. Ваг доминує. Давай. Чикс. Шашечки, потроху відриваюсь. Ова, по красоті. Цікаво, чому тут, чи тут ловить поліція під час гонок отаких звичайних. Ну це... В якихось Need for Speed'ах, там Hot Push, наприклад, там таке було присутнє. Що то прям в гонці починає поліція мучити. Чікс. Ну мені той гольф заточений більше під правильне проходження поворотів, ніж типа дріфтом. Він такий досить чітко їде. Чікс. І другий, з другого разу я ізі виграю цю гонку. Я, коротше, поняв, що я попередній разу програв, бо я там майже на самому початку врізався в машину, і вона мене прям вибила сильно. Такс. О, досвід. Я вже третій рівень. Так, виберемо карточку посередині. І це турбіна. Нічого собі. Send to garage. Ні, я все складаю в гараж поки. Тому що я знаю, що рано чи пізно я куплю собі автомобіль, який я затюнінгую до талого. Дивіться, знаєте що? Я пропоную... А, але я не впевнений, чи в мене це вийде. Можна спробувати в цій серії пройти повністю цю банду. Так, щоб у нас серія мала якусь таку точну тематику. Але я не впевнений, чи в мене це вийде. Я не впевнений, чи цей гольф готовий пройти повністю ту банду. Побачимо зараз. Ну, на своєму б'юіку я взагалі не уявляю, якби я мав ці гонки виграти. Він ж взагалі, він... Ну, принаймні, а може, не знаю, може його затюнили там без мене якось. Ну, в цій грі таке може бути. Як мене харить, в тій грі тормоза, їх просто нема. Давай, старт. Погнали, третя гонка. Сайдбет. Чікс. Так, спацики та дівчата. Я знову перший раз зіграв цю гонку і програв. Чого програв, не знаю. Ну, я там злетів дуже чітко, так прям в обрив там на тій дорозі. Го-го! Тому зараз ми робимо висновки над своїми помилками. І такі, значить, ми тут всередині проходимо. Чікс. Двері відчиняйте. Оп. Чікс. Прийшли по внутрішній. Тут йдемо ззовні. Тут отак от, оп, і азот. Ша! І вони тіряються. А отут буде різкий поворот, але він буде різкий не для нас, бо я вже знаю дорогу. І я взагалі красавчик. Азот, працюємо азотом. Дріфт, азот! Всрався на тій дорозі. Давай, гольф. Ні, ти що так прям в'ялий, давай, азот. Пішов. Чікс. Я набагато легше їхати, коли вже ти дорогу знаєш. А воно, напевно, і має розрахунок, щоб гонщик, гравець, точніше, грав, знаєте, так, типа, більше на реакцію. Отут я був минулого разу злетів. Зараз я цього не допустив, але в мене на хвостику тримається тіпуля. Тут ми отак акуратно. Чікс.
Там, походу, скоро это можно было. Азот мені давай. Ніфіга собі. Ну деб'ю, які сполнив. Ну, ви пацики, типа, заражені ще, да, ніж я. Боже. Це було професійно. Так, сотка мельє. Пей там ти б'юєк фігачить. Давай, давай, Гольф. Там же скоро фініш. Добре, добре. Добре. Вообще він там половину дороги їде по тій по ґрунтовці, як він за мною тримається. Є. Yeah. Фух. Да, під кінець мене цей б'юєк заставив попотіти. Але... Шо-шо? Сайдбет. Що таке сайдбет? Я що-то не поняв, що таке сайдбет. За що мені філки зняло? Я ж виграв, правильно? О! Блок. Непогано. Чікс. Ми пройшли 3 місії з 5. Але в мене таке враження, що чим далі, тим ті типи зараженіші. Що мені страшно проти них на тому гольфі ганяти. Ти чо, дядя? Ти кому бібікаєш? Ти хочеш поганятися, а? А ось у нас наступна гонка. Відмічена. Але. Лізти мені на тому гольфі чи не лізти? Ну я щойно ледве виграв. А хоча... Погнали. Я що, Вася? Подивимося зараз. Якщо не будемо вигравати, то щось придумаємо. А як будемо вигравати, теж щось придумаємо. Чікс. Бля, яке тут містечко прикольне. Таке. Ну да, дивися, вообще. Стоп. А що тут? Ні, все-таки не сюди. Я вибачаюсь за зламаний паркан. Давай. Не, ну гольф, конечно, блін, дорогу тримає, але все одно в поворотах деяких не хватає то його. О, до речі, знаєте що? Я вам зараз продемонструю, як тут працюють тормоза. А точніше, гальма. Я не знаю взагалі, чим розробники... Отак от гальма працюють. Береш, короче, влітаєш зі всієї дурі. Давай. Ага, тут серпантин, тут азот, нема сенсу. А ну, пройдеш, Гольф? Пройдеш. Хорош. Азот. І от дивіться, зараз. Нажимаю тормоз в пол. Тут скільки я проїхав? Вони тут капець якось, ну я не знаю, вони дуже вяло працюють. Таке ніби вони перегріті. Чікс. Я не розумію, що таке оце було сайдбет, чи що там писало. Типа я гонку виграв, але щось воно в мене хотіло. Можливо це дамаг машин, чи що, я нічого не зрозумів. Погнали. Так, пацани, що ви прокачалися, поки мене не було? Чи той, чи ви все ж таки... О-ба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 ! У-у-у-у! Я не злетів, я тут. Ха-ха. Ніфіга, що я зробив. Я в шоці. Просто батінька. Чікс. Ну-ка, пацики, якщо я вижму 120 з копійками, що ви мені скажете? Ви скажете бай-бай. Чікс. Давай, гольфік, тримайся за дорогу. Азот. Капець, ти швидкість скидуєш на поворотах. Просто. Моментально. Ти би без азота взагалі ніколи не розганявся. Ну, взагалі, це, походу, стоковий гольф. Просто на ньому...
Ну, зовнішній тюнінг, а ніфіга, у мене на хвості чел сидить, ти що гониш? Давай, гольф тут пряма. Ну, гольф, ух ти. Давай, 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 не віддаєм позицію, тримаємося. Якщо що, я буду бодатись, не обгоняй! Навіть не думай, навіть не думай. Ну чому в нього, ну чому в нього? Тихо, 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 молодий, тихо, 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 я... Мене аж щось так спотів в руках. Давай, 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 давай. Головне кнопку на джойстику не зламати. Ні, ну це срань, ну... Ну як це, ну якщо є машина, я її не об'їду, ну це... Давай, гольф, боже, який ти в'ялий. А чого вони там всі так спинилися? Я там їм тою машиною позаважав? Давай, давай, ні, ну серпантин бодрий. Молодець, гольф. Дріфтанув і вирівнявся. Але вроді не доганяють. Мені, напевно, без дріфта треба то проходити. А ну-ка, поки я відірвався. Отут я пройду так. Я пройду так. Азотіка. Чи... А, то вже фініш. Бам. Так, ну я виграв. З першого разу, до речі. Але це була... Це була потна бійка. Добре. Супер. Side bet. Тут нормально все з тою штукою. Так, я вже четвертий рівень, давайте виберемо праву карточку. Це в нас блок ще один. Окей. Все в гараж. І так, ми пройшли 4 місії, 4 гонки з 5. Тому зараз буде фіналка. Но фіналка, мені чомусь здається, що вона буде така плотна. Шану його нафіг. Але ми їдемо на фінал. Просто прижміть лайк за мою сміливість. Такого сміливого гонщика ви ще, напевно, не бачили. А що це так довго, довго світанок, коли вже от тут якось так день він помаленько сунеться? Чи тут час стоїть? Та вроді ні. Вроді мав би кудись рухатись. О! Давай, давай, 140. Блін, і повертати треба. Я думав, буду рекорди ставити на цій дічі. Чики-чики-бам. Просто, знаєте, давайте я помовчу, і ви просто насолоджуйтесь цією поїздкою, цим музлом, цією тачкою. Цими краєвидами. Щоб я не їхав як рагуль. Ні, ну ті серпантини, він і не витягує їх нормально, бо він скидує швидкість. Опа, і дріфтнути не можна. Краще би... Ну на б'юїку можна було б гарно боком іти на тих, але... Але, б'юїк не вивалив би 100%. Ну мені так здається. Ой-ой-ой. Бос, бос. Вау. Та ти що? А оце, походу, Fire Lady в нього, Нісан. Так, і що ти в нас? Дуже затюнений.
Давай подивимося. Ну ти походу да. О, ну да. Да, конечно. Хто б сумнівався. Він Вася Дріфт Кінг, а не гонщик. Тоді серпантини боком. Давай, гольф. Я його бачу на горизонті, лишилось нагнати, догнати, перегнати. Ні, ну він ті повороти явно, явно бодріше за мене проходить. Це було, походу, дуже довго. Хоча ні, от він майже не відірвався. Може мені в натурі отак от проходити. Але я його не наганяю. Музончик прикольний такий. Типа ла-ла-ла-ла, якщо програєш нічого страшного. Так, чувак. Просто кайфуй, та-дам-там. Просто кайфуй, та-дам-там. Давай, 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 гольфік. А що він так? Що він так позицію здав? Оп, гарно. Це було гарно, чувак. А тепер мені ця музика подобається. Чувак, ти не програєш, ти виграєш. Пам-пам-парам. Так, я бачу ззаді фари, мені це не подобається. Так, тут я дуже зупинився. Ух ти, ух ти, ух ти, осота дай мені. Я відчуваю його. Ні, чувак, не обганяй мене. Тепер мені ця музика не подобається. Ух ти. Давай, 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 гольф, давай. Добре. Я близько. Я взаді. Я спереді. Ха-ха-ха. Ні, він якось... Дивна, дивна гонка. Типа він... Цей челік, він якось... Такий ніби, він мене дражнить. Тому що він спочатку відривається. Потім не відривається. Але в мене 126 миль. 130. І в мене майже повний бак азота. Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, ух ти. Ну в нього ж максималка менша, це я зрозумів. Так, трошки. Давай, давай, давай. Тут повороти вже такі нормальні. А під горку я заюзаю азот, бо я так бачу. О, фініш! Сюди. І я перемагаю боса. Хлопці та дівчата, ми прийшли. Ми пройшли першу банду, Side Bed. Що це таке? А, це час. Походу, да? Там треба було за 3 хвилини, а я за 3.17 прийшов. Ну і ладно. Ну і ладно, поняли? Мені все одно. Виберемо ліву карточку. Випускна система. Непогано. Чікс. Взагалі пісня. О, що це таке? Це я виграв? Це мені дали? 32-й скрілайн! 200 SX! Чи це 240 SX? Що це? Що це? Що це таке? Чи це не 200 SX? Чи там взагалі щось інакше писало? А де? А як? Що це таке? Ага, опа. А тут підказки. Да, я за це читав, що, коротше, на карті можна знайти, зібрати якусь взагалі топову реліквію, походу Форт Мустанг, і треба їздити по карті, шукати самому оці різні штуки. Треба буде, я, напевно, якусь окрему серію виділю під те, що ми поїздили, пошукали це. А зараз, зараз, мене цікавить, що це в мене значить за той... Оті машини, які мені щойно показало. Вони в мене додавались в гараж. 7 машин. Як було, так і є. Нічого не змінилось.
Значить, вони, напевно, просто додавались в... Як тут сказати? Типу, я їх купити можу. Я хочу переїхати в магазин, подивитися, що взагалі по цінам, що по автомобілям, що я можу собі дозволити. Ну, 32-й Skyline — це... Це те, що має бути в моєму гаражі. Ось воно. Чікс. О. А тут, в принципі, я вже можу собі досить багато дозволити. Ні, це ні. Нісан. Такий не хочу. О, Civic Type R. Хм. Файна бричка, але ні. Такий Subar в мене вже є. О, 32-й. Ну я би взяв 32-й, це взагалі пісня. 79 тисяч, та берем. Берем. Хо-хо-хо-хо-хо-хо. Ви це чуєте? Це що, пісня грає? Я балдю. О-о, турбіна пшикає. Псюв, каже. Псюв. Окей, а ну я зразу хочу тоді поїхати. Їдемо в гараж. Я ж можу на нього навішати ті карточки, що я повигравав вже, правильно? Так, що в нас на гольфі було? На гольфі в нас була четверта передача, він тримав до 135. Так, в нас четверта. Ага, ми тут сильно не... Давай, давай, геттер. Пацки та дівчата, я купив собі нову ласточку. Зараз я попробую її затюнити тими карточками, якими я щойно вигравав на протязі оцих гонок. Ой, яка музика тут гарна. Прям така лірична, знаєте. Я, моя машина, ми на самоті. А чому недоступні? Ого, розвальчик можна. Так, він був у нас повністю в правому, правильно? Давайте чуть-чуть його. Так от. А чому би ні? А воно на щось впливає, типу, вообще? О, колір. Я взагалі думав над білим. Не над таким білим. Щось типу у цього. Окей, а я... Де мої карточки, які той? Блін, я не розумію, чому я не можу карточки на той, на перекинути ті, що я з гольфом виграв. Окей, давайте попробуємо заїхати от в цю штуку. Welcome to the tune-up shop. Here you can buy new speed cards or trade in part tokens for a chance at that perfect upgrade. Угу. Нісан. Тобто, а, о, ми на нього вже можемо щось купляти. А може це ти не виграєш карточки, а ти розблоковуєш то, що ти можеш купити? Але ні, але там ж був або екіп, або типа в гараж закинути. Окей, я пропоную купити на нього випускну систему. Yes. Це в нас вихлопна труба сама з банками, да? Можна поставити. Ставимо турбо 100%. Ну, давайте поставимо передачу. Можна поставити ще це.
Та взагалі я б все накидував. Але в мене 25 тисяч лишилось, та ну. І що, де? Став бандріший? Ну, азота стало більше. Ні, ну то він прям бодріший став. Слухайте, повороти так чітко проходить. Ніфіга там азота в мене. 120. Уху! 130. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! 140. Давай-давай, Скай. 160! Ой-ой-ой-ой. Ну да, він став побудріший. Чітко, тільки знаєте що? Тільки мені тепер цікаво, а я взагалі можу його в перегонах використовувати? Це дуже цікаво. Що ж, ця серія, напевно, вийшла знову ж таки довгою. Але вже як є. Надіюсь, вам сподобалось. Напишіть взагалі в коментарях, чи ви слідкуєте за проходженням від самої першої серії. Мені буде цікаво. Ну а наступна серія незабаром, тому надовго не прощаємось. Всім па-па!